Із Бахмута до Хмельницького Вадим Глущенко разом із сім'єю переїхав у березні 2022 року. Ми їхали на Умання, їхали в Ужгород, де були родичі, але не доїхали до родичів, а тут були знайомі і пустили нас переночувати. Ось так от ми тут і залишилися. Вадим Глущенко каже, після приїзду допомогли не занепасти духом тренінги з психологом. Він до нас прийшов ще досить таки розгублений, лише одразу після Бахмута. Він настільки скромний, він такий інтелігентний, але речі, які він робить, вони говорять самі за себе. Тобто, наскільки людина пропрацювала, наскільки була ця внутрішня робота велика для того, щоб з цього стану розгубленості, зараз він впевнений і з його рук виходить оця творчість така. 3 січня цього року чоловік дізнався, що власний дім у Бахмуті згорів. З того моменту вирішив розпочати власну справу у Хмельницькому. Нас не було нічого, ми йшли і думали, що подушка була потрібна. І каже, була б наша машинка, ми б шили. І жінка так сказала, з таким, я кажу, давай купимо. Мабуть, прийшов час купляти. Вона каже, та який час, ти що, ми ж не працюємо. Я кажу, давай почнемо, давай підемо, подивимося, скільки вона коштує. І те стали шукати, і знайшли. Сім'я Глущенко купили швейну машинку 8 березня. З тих пір уже 5 місяців чоловік шиє щодня. Спочатку почав робити мебель. Зробив стілець, зробив табуреточки, потім кресла. А потім я зрозумів, що тут мало місця, не можу виробляти мебель. І тому, а мені теж подобаються сумки різні. І думаю, а я почну робити сумки. Шити навчився із навчальних відеороликів з Ютуба, каже чоловік. Курси в основному для жінок, які тут зараз є. Тому вчився сам. Було велике бажання навчитися цьому. Тому брав і вчився. За словами Вадима Глущенка, не відразу усе вдавалось. Вчився потрошки, так. Да. Я спочатку розібрав машинки і навчився їх регулювати. Потім, коли навчився їх регулювати, я почав шити. Почав розбиратися, що бувають різні голки, бувають нитки різні. Вадим Глущенко показує один із своїх виробів. Це шопір. Він носиться на плечі. Його можна легко зложити. Ось так. І він закривається на блискавку. І все. І це як косметичка. Вона невеличка. Можна носити з собою завжди. Окрім шоперів, чоловік шиє рюкзаки. Говорить, що пошити один такий виріб потрібно 2 тижні. Я майже не показував свої сумки, да? Ну, трошки там і там, ну, в 2 місцях показав. І людям подобались ці сумки, вони купляють те, що в мене є, те, що я розробив. Я питаю, що подобається, що не подобається, якби слухаю людей. Поки що у чоловіка невеликий вибір продукції. На майбутнє планує розширити асортимент продажу. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький.